Як зробити історію популярною і зацікавити нею не лише фахівців? Над цим питанням сьогодні міскують науковці, музейники, краєзнавці та літератори. Комунікували і під час першого засідання історичного клубу Рівненщини. До речі, на ньому усім присутнім презентували загальнонаціональний портал, аналогом якого у всесвітній паутині є хіба що Вікіпедія. Створений портал і було зроблено первісне накопичення матеріалів от в цьому порталі. Тому зараз тут знаходяться матеріали, створені Академією наук, десь 30 тисяч фактів, 10 тисяч статей, там стільки-то світлин, більше 10 тисяч. З появою порталу на часі і створення мережі історичних клубів. У Рівненській області він вже функціонує і має намір долучитися до наповнення нового інтернет-ресурсу. Історичний клуб – це структура, яка має виконати щонайменше дві дуже важливі функції. Сформулювати, розмістити, подати максимально широко, якісно, детально інформацію про історію міста Рівне та Рівненської області. Ну, не в розрізі населених пунктів, а як утворення. Тому наш історичний клуб має максимально віднайти всю інформацію, всі посилання, всі напрацювання, які є, і розмістити на загальнодоступному національному порталі. Також обласний історичний клуб має сприяти створенню мережі таких організацій і у районах. Нині спудеї Острозької академії вже готують на портал матеріали про династію князів Острозьких, а студенти Рівненського інституту Київського університету права відповідно систематизують інформацію про історію права в Україні. Юлія Бублей, випуск новин.